Доброго дня, шановні земляки. Знаєте, я завжди знав, що цей день він обов'язково настане, що я буду стояти на сцені свого рідного будинку культури і розмовляти з вами про нашу громаду. От про нашу об'єднану громаду Побузьке Капітанка. Чому це питання таке болюче? Тому що ви всі знаєте, що зараз ситуація, яка склалася і в Побузькому, і в Капітанці, вона є критичною. Ну, фактично, от я розмовляю з селищним головою Побузького, він каже: Андрій Іванович, розумієш, я хочу зробити для людей все, але мені не вистачає коштів. Не вистачає коштів ні на що. Буквально ви, щоб розуміли, завод допомагає в тому, щоб вивезти сміття з нашого містечка. Такого не було ніколи. Ця ситуація, вона зараз, якщо затягнеться, то ми зайдемо в дуже глухий кут. Із цього всього є вихід. Вихід один – створити свою об'єднану громаду. Законодавець дуже просто в цьому плані поступив. Він сказав, що якщо ви хочете мати свої податки, які ви зараз сплачуєте у державний бюджет, в обласний бюджет, в районний бюджет, якщо ви хочете їх мати на місцях, то ви повинні об'єднатися. Цей досвід тих громад, які вже об'єдналися, він дуже позитивний, повірте мені. Я дуже щільно працюю із місцевими громадами Київської області. Я знаю, як там відбувається цей процес децентралізації. Я бачу ті позитивні приклади, які там існують. Там, де є громада, там є ремонти шкіл, там строються, будуються нові лікарні, там ФАПи проводяться в такий порядок, що ну, приємно зайти, розумієте? От, там щось робиться для людей, там існує світло, там існують дороги, там існує все. От. І люди, які зараз фактично, ну, скажімо так, на роздоріжжі, от, ви задумайтесь над тим, що це не просто якісь декламації. Є позитивний досвід, він виложений і в інтернеті, дуже багато статей на цю тему є. Його потрібно просто узагальнити, вивчити і прийти до єдиної думки, що нам потрібна громада. Ну, взагалі, бюджетне питання, воно дуже широке, це питання. І, ну, скажімо так, основним критерієм розподілу бюджету – це є соціальна справедливість. От я не бачу соціальної справедливості в розподілі бюджету в Голованівському районі. Побузька громада, фактично люди, які сплачують свої ПДФО, сплачують податки на прибуток, якщо це підприємці і підприємства, які тут зареєстровані, от, ми складаємо біля третини всього бюджету району. Бюджет району 223 мільйони. Ви думаєте, що ми бідні? Ми не бідні. Ми досить багаті люди. Бюджет Голованівського району 223 мільйони. Що нам від цього перепадає? Бюджет Побузького 2 мільйони 700 тисяч. Цього не вистачає ні на що. Як це відбувається взагалі? Навіть якщо відкинути там захищені статті бюджету, ті, що йдуть на лікарів, на освітян, от, тільки по податковим надходженням бюджет Голованівського району становить біля 70 мільйонів гривень. Але що ми бачимо? Проводиться рішення районної ради, в Голованівській будується новий дитячий садочок біля 20 мільйонів, новий стадіон, нова дитяча площадка. Я вже не буду називати цифри, тому що ну, це досить великі цифри. Стеляться нові тротуари, робляться нові дороги. Скажіть, будь ласка, що відбувається у нашому містечку? От так от. Нічого. От ви згодні зі мною? Не відбувається нічого. Я сюди приїжджаю досить часто, тому що, ну, всі знаєте, що до недавнього часу були ще живі мої батьки. От, і я бачу, мені больно дивитися на це, розумієте? Я бачу, як моє містечко занепадає. Як тут все якось так, ну, воно, вроді, як ще держиться. Воно держиться, тримається на тому, що було ще залишилось від радянських часів. Але відсутність бюджету все просто спростовує. Нам необхідні кошти. Ми їх можемо отримати тільки одним шляхом. Ми вже прорахували. І це не тільки наші розрахунки. Це і розрахунки центру, обласного центру по децентралізації.
Вони узагальнили цифри, які у нас повинні залишатися на нашому місцевому бюджеті, це біля 27 мільйонів гривень. Тобто зараз 2,7 мільйони зараз є в рік і 27. То ви повинні зрозуміти, що це велика різниця. І ці кошти нам дозволяють щось зробити корисне для людей, для наших дітей і так далі, і так далі. Всі ви знаєте, що, що зараз відбувається, от мені болить тема лікарні, да? Побузькі лікарні. Мої батьки і я свого часу доклав, скажімо так, певних зусиль для того, і мій батько певних зусиль для того, щоб ця лікарня якась жила, розцвітала, щоб там були нормальні спеціалісти, щоб надавалися досить хороші послуги. От, і вона розширилась завжди. Було дитяче відділення. Я знаю, як батько, він переживав за те, щоб там все було гаразд в дитячому відділенні. Я зараз узнав, що в нас немає дитячого відділення. Це правда. От в Бабуському немає дитячого відділення. Як це так? 7 тисяч населення – це друга громада, одна з двох начисленних громад в районі, а немає дитячого відділення. І я розумію, що це цілеспрямована політика. Розуміючи те, що зараз йде реформа медицини, от, я взагалі її називаю, це геноцид нації, реформа медицини, це яка зараз запроваджується. Тому що в рамках цієї реформи на Побузьку лікарню взагалі вона не повинна існувати. От Побузька лікарня буде вже вважатися центром медико-санітарної медицини, да, от, сімейної медицини. Тобто там не буде вузьких спеціалістів, фахівців, ні хірургів, ні гінекологів, ні урологів, там, і так далі. Тобто будуть лікарі загальної практики, які не зможуть, ну не то що не будуть мати можливості надати ту послугу, яку потребують люди, хворі. От. А ми вважаємо, що якщо у нас буде громада, то ми будемо мати можливість відкрити в Побузькому повноцінну лікарню, лікарню інтенсивного лікування другого ступеню. Це відповідно до вимог медичної реформи. Потім подивимося, що у нас відбувається з освітянами. Ну, у мене була зустріч, у нас з Тимуром була зустріч в Побузькій школі. От. І, скажімо так, я за них радий, тому що вони зараз підпадають, Побузька школа підпадає під визначення опорного навчального закладу відповідно до освітньої реформи. Це значить, що люди будуть забезпечені роботою, що буде надаватися харчування дітям і так далі, і так далі. Але що буде з школою в Капітанці, скажіть, будь ласка. В рамках цієї реформи школа в Капітанці, ну, під великим питанням, чи буде вона взагалі існувати. Єдиний вихід для того, щоб ця школа, вона існувала, щоб її якимось чином можна було утримувати, це мати кошти на місцях, тут у нас в громаді. Для цього потрібно, знову ж таки, об'єднуватися. Ну, скажімо, це тільки фінансові питання, але крім того, ця реформа по децентралізації, вона нам надає ще і владні повноваження. Ну, владні повноваження – це все, що зараз є в Голованівській адміністрації і в Голованівській районній раді, всі ці повноваження, вони будуть передані до нас на місцях. Тобто, ми зможемо мати своє відділення і пенсійного фонду, от, і Держземкадастру, земельного кадастру. Ми зможемо мати і податкову інспекцію, і всі служби і органи, які зараз існують у нас в районі. Для цього нам необхідно буде створити обов'язково, я думаю, що один із перших кроків, це необхідно буде створити центр надання адміністративних послуг. Тобто, щоб люди не думали, куди поїхати, до кого звернутися, для того, щоб отримати будь-яку довідку, будь-яку виписку з реєстра, що не потрібно їхати в Голованівський район для цього, розумієте? От я зіткнувся з такою ситуацією, що мені зараз потрібно було там
деякі документи в районі, да, от в районі адміністрації, там, в відділах і так далі. От ви знаєте, це досить велика проблема. Якби не було там якихось певних дзвінків, зв'язків, то я не знаю, скільки б я витратив для цього часу. А якщо, зважаючи, що з цим стикається кожен з нас, ну кожен з нас, розумієте, це і спадщина, це і купівля-продаж нерухомості, це все. Це ми їдемо, нанімаємо чи машину, чи сідаємо на цей автобус, їдемо в Голованівськ, і там просто днями проводимо, втрачаючи свій час. Це все ми можемо мати тут у нас на місці, в Бабуському. От, щодо владних повноважень. Крім того, дуже велика, скажімо так, дуже великий плюс, який нам зараз дозволяє законодавство, коли ми створимо нашу об'єднану громаду, то об'єднана громада отримує від держави право розпорядження землями поза межами населених пунктів. Розумієте? Зараз це право має тільки відділення Держгеокадастру України. Тобто якісь люди там, чи в районі, навіть не в районі, це вище, да, рівень, це в області рівень, правильно підказують. Вони розпоряджаються тими землями, які фактично нам належать, ну крім паїв, які фактично нам належать і знаходяться на нашій території, а громада на це не має права. Розумієте? Але об'єднавшись, ми будемо це мати це право. Ну, можна казати ще, можна казати досить багато. І цей шлях, який ми до сьогодні пройшли, а це, ну, досить серйозний шлях. Хоча в такому проміжку досить стислому, ми цим займаємося близько 4 місяців. Але ми змогли створити ініціативну групу, яка діє дійсно. От, ми змогли зібрати підписи за громаду. Це біля 500 підписів в Капітанці. Це дуже багато підписів, біля 600 підписів, наскільки я розумію і знаю, це по Бузькому. От, ми змогли якимось чином людям пояснювати шляхом і донесення інформації. Дуже було набагато написано статей, от, мною особисто. От, людям донесли цю інформацію. І я дуже радий, що ви тут зібралися, і я бачу порозуміння в ваших очах, що ви бачите і знаєте, що це необхідно зробити. От, і зараз вже виходимо на той рубіж, на той результат, коли потрібно вирішувати, чи ми хочемо мати свою громаду, спільну громаду, свою, чи не хочемо. Я вас дуже прошу поставитися до цього питання зважено, і сьогодні давайте все ж таки проголосуємо за нашу громаду. Я вам дуже вдячний за запитання.